Нерухомість, нові підприємства і навіть новонароджених. Будь-який процес реєстрації на Волині пришвидшиться завдяки новому департаменту державної реєстрації. В даний департамент буде об'єднано два відділи. Це відділ ведення реєстру територіальної громади, відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та будуть приєднані повноваження щодо реєстрації фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. Фахівці будуть працювати за принципом, схожим на нотаріальний. Підприємницька комісія підтримала нововведення. Депутати сподіваються, що черги на отримання відповідних послуг скоротяться, але одразу ж і попередили. Утворення даного департаменту, якщо не буде ніяких проблем, десь, я так думаю, за 2 місяці він функціонально повністю запрацює. Оцінку ми вже можемо десь ставити на жовтень місяць. Якщо не будуть працювати, то і цю структуру можуть запороти, і можна потім вернути. Але на сьогоднішній день вони повинні діяти окремими структурами. Остаточну долю нової структури вирішить березнева сесія міської ради. Така система довела свою ефективність в багатьох містах України – Києві, Харкові, Івано-Франківську, Хмельницьку та інших.